Почесна оренда. У Німеччині хочуть законодавчо зобов'язати орендодавців повертати клієнтам гроші у разі, якщо вони необґрунтовано завищили ціну. Таку пропозицію подала міністр юстиції цієї країни. Деталі знає Тетяна Логунова. Німеччину можна назвати країною орендарів. Більше як половина німців не мають власного житла і винаймають квартири чи будинки. Відносини між орендарями та орендодавцями чітко регулює законодавство. Наприклад, винаймачі помешкання повинні власним коштом раз на кілька років фарбувати стіни. А орендодавці зобов'язані гарантувати чесність і прозорість під час розрахунку орендної плати. Просто так, без пояснень, підняти орендну плату на 100 чи 200 євро власник нерухомості права не має. Зростання цін стримує спеціальний закон. У ньому чітко прописано, орендна плата не повинна перевищувати середньої по місту більш ніж на 10%. І підвищувати її можна лише раз на 15 місяців. Утім, правил дотримуються не всі орендодавці. За статистикою, 75% із них завищують оплату. Раніше недобросовісних власників нерухомості через суди змушували знижувати ціни. Тепер міністр юстиції Німеччини пропонує жорсткіший варіант – зобов'язати їх ще й повертати орендарям переплачене. Цей пункт потрібно удосконалювати так, щоб люди мали змогу повернути вже виплачені гроші. І ми це зробимо. Пропозицію міністра юстиції вже підтримали її однопартійці соціал-демократи. Демократи-християнські готові до дискусії. Пані міністр кожного дня щось говорить. Це її передвиборча кампанія напередодні перегонів до Європарламенту. Якщо в неї є конкретні пропозиції, хай кладе закон на стіл і будемо обговорювати. Презентувати зміни до законодавства міністр юстиції обіцяє вже найближчим часом. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці – німецьке бюро телеканалу «Інтер».